Відповідно до Конституції України та Регламенту Верховної Ради України оголошую про припинення діяльності коаліції депутатських фракцій у Верховній Раді України національного розвитку, стабільності та порядку. Рішення фракції з мотивів по днів на минулому тижні представляв вам. По-друге, я хотів би, щоб ми не залякали. Сьогодні реально засвідчили про свій вихід з коаліції, на жаль, наші партнери із нашої України Народної Самооборони, але це не рішення всієї фракції, такого рішення фракція не приймала. І, на жаль, рішення фракції блоку Литвина. По суті, вони вийшли з коаліції і цим призупинили її або ліквідували її роботу. Мы надеемся на то, что необходимое количество голосов для того, чтобы выразить недоверие правительству в парламенте, завтра будет. А назначить новое правительство, новую премьеру? Это идет сейчас переговорный процесс. И в зависимости от окончания переговорного процесса может быть сформирована, либо не может быть сформирована коалиция большинства в Верховной Раде. И дальше она предлагает президенту свою кандидатуру на должность премьер-министра и формирует состав кабинета министров. Ця коаліція демократична була зруйнована саме незаконно. Я можу сказати, що після сфальшованих президентських виборів і після чіткої, сконцентрованої, антидемократичної, антиукраїнської політики Януковича у України залишалася демократична коаліція і залишався демократичний уряд, які могли стати на перешкоді всім діям, які недопустимі для нормального розвитку держави. Збирати всіх учасників ринку, всіх посадовців, урядовців, які мають до цього. Сфальшовані вибори. Раз, президента. Друге, це сфальшований розпуск коаліції сьогодні. Я думаю, найближчими днями ми побачимо сфальшовано створену коаліцію всупереч Конституції і законам України.